Хочу щиро подякувати всім буковинцям, які взяли участь у нашій акції по збору коштів на берці і форми. Хто слідкує за нашими фотозвітами на нашій сторінці у Facebook «Армсос Волонтерський рух Буковини» або на нашому сайті «Армсос.ком», то певно бачу, що ми збирали достатньо довго. Ми збирали десь три тижні гроші. Закуплено було 52 пари берців і 30 комплектів форми. Хочу сказати, що розійшлися вони дуже швидко. Буквально за три дні вже нічого не залишилося. Берців немає ні однієї пари, форма залишилася одна єдина. За останній тиждень відправили дві посилки прикордонникам на Маріуполь. Це десь вагою більше тонни. Хочу відмітити активних членів сімей, учасників АТО. У нас є така мама одного із прикордонників, Івлєва Ольга. От саме вона ініціювала збір цих продуктів і всього, що необхідно. Там хлопці замовили ліки, певні речі. І завдяки її активній діяльності нам вдалося назбирати тонну і тонну передати. Також нами відправлена посилка на 81-ту бригаду до хлопців, десь більше 600 кілограм. Хлопці вже сьогодні відзвонилися, якраз вони їхали і кажуть, а скажіть, скільки там було тих коробочок? Я кажу, я не пам'ятаю, кажу, але 600 кілограм. Вони кажуть, а чим ми? А газілька забере? Я кажу, газілька забере.